Шість разів Очаківську і двічі Куцурубську громади протягом доби 3 серпня обстрілювала російська армія. З майже 300 корів залишилось 30. Знищена російськими обстрілами ферма відновлює роботу. Спецпогашення марки відбулось у Миколаєві, чому присвячена подія. Далі у випуску. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 3 серпня російська армія 6 разів обстріляла Очаківську громаду та двічі Куцурубську. Артилерію били по акваторії Очакова, в Куцурубській громаді теж артилерію били по береговій смузі та населеному пункту. Пошкоджені житлові будинки, поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Алла з Новоодеського району в першому пологовому будинку народжує вдруге. Ну, нам тут сподобалося, тому ми сюди прийшли за другий раз. Тим паче в мене кесарів розтин був, що перша, що друга. Все добре, все хорошо, тому ми прийшли сюди. Дуже шкода, звісно, хочеться, щоб його залишили, тому що, я ж кажу, і медперсонал, і все, і якби хочеться, щоб люди надалі працювали. Більше 20 років акушеркою в першому пологовому будинку працює Тетяна. Говорить, до реорганізації закладу були готові. Даже не знаю, що сказати. Медицина, ви ж бачите, да, що зараз працівники всі розбігаються в плані зарплати маленькі, і город не може потягнути, я так розумію, цей роддом, і нас присоєдняють. Перспективи не бачу. За словами Тетяни, до повномасштабного вторгнення на місяць приймали більше 100 пологів. Зараз 35-40. Коли були обстріли, то, звісно, нам було дуже тяжко. Ховатися треба було, за дітей думати. Слава Богу, батьки нам допомагали, ті, які були тут з жінками. Це перша жіноча консультація пологового будинку номер 1. Станом на 3 серпня 2023 року тут на обліку перебуває близько 300 вагітних, говорить тимчасово виконуюча обов'язки завідувачки жіночої консультації Світлана Кушниренко. Багато обслуговується гінекологічних жінок, робляться операції гінекологічні у повному обсязі, як і до війни. Обслуговування жінок у нас не помінялось ніяк, тільки покращилось, бо є нова апаратура. У нас новий апарат ОЗД, один з найкращих у місті, і можливості його дуже хороші. За словами директорки першого пологового будинку Дарії Герман, реорганізація дасть можливість якісніше надавати медичну допомогу. Це і доступ до більш таких профільних лабораторій, до фахівців, і це взагалі дає певну економію на управлінському персоналі, але дозволяє якісь інновації робити у сфері медичної допомоги саме для людей. Можливо, буде якісь там зміни стосовно кабінетів, стосовно фахівців, які будуть знаходитися на Малій Морській, стосовно стаціонарів, як це буде все, але це все зрозуміти. Це все потрібно прораховувати, спілкуватися на цю тему. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, кількість пацієнтів в миколаївських пологових будинках зменшилась. За першу половину 2023 року в Миколаєві прийняли всього 945 пологів. Відповідно, і кількість грошей, яку отримують заклади, нижча. Тому було запропоновано об'єднати пологові будинки номер 1 та номер 2 з міськими багатопрофільними лікувальними закладами. Де вони знаходились до цього часу, там вони й будуть. Ми порахували економію, яка відбувається на адмінперсоналі, господарчій службі, адміністративній службі. Це фактично близько мільйона гривень щомісячно витрачалося на заробітну плату. Ці кошти будуть йти на заробітну плату саме тим лікарям і медичним працівникам, які надають медичну допомогу. Скорочено буде тільки верхівка, оця айсберга, яка називається адмінперсонал, господарча служба. І це буде як відокремлений структурний підрозділ багатопрофільної лікарні, який буде і надалі існувати там, де він існував. Нагадаємо, 31 липня 2023 року Миколаївська міська рада прийняла рішення про реорганізацію двох пологових будинків шляхом приєднання до багатопрофільних лікарень міста. Таким чином, пологовий будинок номер 1 приєднають до міської лікарні номер 1, пологовий будинок номер 2 – до міської лікарні номер 3. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.
знищені будівлі і техніка вартістю 26 мільйонів гривень, неотриманий прибуток не менше 30 мільйонів. Керівниця сільськогосподарського виробничого кооперативу Людмила Голуб розповіла кореспондентам Суспільного про збитки підприємства за час повномасштабної війни і про те, як відновлюють кооператив. Займаюся тваринництвом і рослинництвом. Раніше ми це приміщення використовували для зберігання овочів. Капусту, картоплю зберігали, буряк, морку. Тепер воно аварійне, відновленню не підлягає, його надо тільки зносити. Постійні обстріли села і господарства почалися 12 березня 2022 року, говорить Людмила Голуб. Від того ж дня припинилося постачання електроенергії до села. А коли обстріли посилилися, люди почали виїздити. В самий такий пік обстрілів, це вже червень, липень, серпень, на селі проживало всього-навсього 9 чоловік. Це на все село. А до початку бойових дій у нас було 1200 всього населення. Але господарство продовжувало працювати. Керівниця каже, що шукали різні варіанти, як вивезти худобу. Ніхто не погоджувався сюди із перевізників заїхати, тому що в будь-який момент починалися обстріли. Угадати, коли це буде, неможливо було. І як тільки бачили, з безпілотника фіксували, що сюди йде якась трохи більш других габаритів машина, зразу починався обстріл. Наверно, самий важкий для нас день був, це коли до нас приїхали фури грузитися коровами. Ну і лупили, як могли. Побили фури, побили все, що могли. Ми сиділи під стіночками, перелякані. Наверно, не так воно і було. Це таке саме таке страшне. А в той день потім ще загинув наш головний інженер. Зрештою, говорить Людмила Голуб, частину стада купили підприємство зі Львівської області. До 24 лютого у господарстві було 267 голів великої рогатої худоби, з них 130 – дійне стадо. Нині, відповідно, 20 і 10. Працювали 65 людей, зараз 32. Обладнання у нас було сучасне, молокопровід, все молоко було по трубам, жодної ручної праці, ручного доїння не було. Планували закупити молодняк, оновити ферму. Микола Простріла працює у цьому господарстві, що змінювало статус і форму власності з 1969 року. Каже, що наступного місяця йому виповниться 70, але продовжує працювати. Згадує, як цього року збирали соняшник на цьому полі. Звісно, приємно було вибирати. Приходимо в цей край, прильот туди прийшов. Йдемо в той край, прильот сюди прийшов. В общем, вертольоти наші, ну, в общем, весело було. Через те, що село і поля перебували у зоні бойових дій, каже Людмила Голуб, минулого року не змогли отримати навіть державну дотацію. Сподіваються на якусь допомогу. А поки відновлюють виробництво власними силами. Наприклад, цей трактор збирали з двох інших, які постраждали від обстрілів. Хоч що-то, ну, є, ну, вона робоча і вона їде. І саме головне. І в полях вибирає, міжрядку робила. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. На цьому полі вирощують перець конусовидного типу «Білозірка». Агроном господарства говорить, що цей сорт добре протистоїть шкідникам і дає великий врожай, якщо забезпечити зрошення та використовувати необхідні засоби захисту рослин. Для вирощування персів, каже Роман Панарін, необхідно витратити протягом сезону 9 тисяч кубометрів води на гектар. Ну, врожайність все залежить від підходу до перця. Якщо комплексно підійти до рослини, то врожайність можна отримати і 60 тонн з гектара. Якщо нічого не робити, не зрошувати, не захищати рослину ЗЗРами, то можна його взагалі не отримати врожаю. Агрономічний досвід, говорить фахівець, отримав на Херсонщині. Мали овочеве фермерське господарство у Бориславському районі. Минулого року вимушено виїхали з-під окупації. Займалися собі там потихеньку. Горя не знали, доки не прийшли росіяни зі своїми ракетами і пулеметами. До повномасштабної війни, каже помічник керівника підприємства з господарських питань Юрій Лясковець, основними виробниками овочів в Україні були аграрії Херсонської та Запорізької областей. Миколаївський район надалі може стати одним з лідерів за обсягами вирощування овочевих культур. Найбільші перспективи мають саме ті підприємства, які мають у себе овочесховища і можуть реалізувати свою продукцію безпосередньо в березні місяці, наприклад, тоді, коли ціна має одну із самих високих точок реалізації. Наразі господарство має холодильний комплекс для зберігання 5 тисяч тонн продукції. На даний час
маємо одну камеру під морку буряк, в якій буде зберігатися продукція в певний період з температурою 1-2 градуса і вологістю 80-90%. І три камери зберігання цибулі. Дві навальні і одна в коробах. Частину планують реалізувати цього року, решту – наступної весни. З овочів, крім салатного перцю, на полі зростають буряк, морква та цибуля. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв розповів кореспондентам Суспільного, що в області овочеві культури вирощують на площі 13 700 гектарів. Загалом на Миколаївщині – 1 мільйон 700 тисяч гектарів ріллі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Жителька Миколаєва Євгенія почала збирати марки від початку повномасштабного вторгнення. В колекції жінки є всі екземпляри, присвячені українським силовим структурам. Вже є повна колекція, а от з підписами це вперше. І ну, це дуже, дуже прикольна подія, дуже така важлива. Дуже хочеться, щоб всі ці збори, всі події, вони не тільки якось підтримували наших військових морально, а ще й допомагали їм матеріально. На марці зображено, як Збройні сили України знищують Кремль, подрівнюючи його на терці з отворами у формі літаків F-16. Син Євгенії Іван показав, який вигляд це має. Хлопець на те російську башту, виготовлену кондитерами. Доброволець наш Ваня покаже, як наші герої перетирають русню. Ну, я думаю, достатньо всім, що зафіксувати цей історичний момент. Я потім запитала, кажу, ти отримав задоволення? Він каже, чесно кажучи, так. Марка винищувачі зла присвячена бойовим літакам F-16, які, за словами офіцера повітряного командування «Південь» Сергія Павленка, вкрай необхідні українській армії. Щоб всі країни наших партнерів побачили, що ми хочемо цього F-16, що нам, ну, він потрібен, потрібен для нашого неба, щоб захистити наш повітряний простір України. Для погашення поштового блоку спеціально випущений конверт «Перший день», загальний тираж якого складає 50 тисяч примірників. Ця марка випущена тиражем 600 тисяч примірників. Частина коштів, а саме 16 гривень з кожної марки, підуть на придбання безпілотників. Автор її український художник Максим Паленко. Він відомий доволі ілюстратор, зробив багато для видавництва, мабуть, ви знаєте, «Абаба Галамага». За його участю, за участю повітряних сил в тому числі. Участь в спецпогашенні марки взяло 7 людей. Учасники поставили свої підписи на конвертах та проштампували їх. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.